Значить, покачайте трохи. Покачайте. Зараз ми поставимо йому капельницю. У цьому стабпункті, що на Бахмутському напрямку, надають допомогу бійцю, якого щойно привезли. Їхні позиції накрили артвогнем. Зажимайте кулачок. Деколи ми підкалуємо теж гормональні препарати. Деколи, якщо у хворого буде нудота, теж є препарати, які ми використовуємо для цього. Ну, якось так. Найкраще, ну, найперш треба зняти йому, нормалізувати тиск, зняти головну біль. Як то кажуть у нас, мізки зібрати докупи, щоб далі захищати нашу батьківщину. У бійця легка контузія. Із середніми та важкими травмами поранених доставляють у медроту, розповідає парамедик Віктор. Якщо легка ступінь контузії, то від 3 до 5 таких капельниць. І він постійно у нас під наглядом. І якщо все добре, то він далі відправляється в підрозділ. Сергій мобілізований з Миколаївщини. В одній з мотопіхотних бригад поблизу Бахмуту чоловік служить водієм в евакогрупі. Говорить, головне – швидкість та обережність. Занести, винести. Перемотувати ні, але все-таки таке силове, да. А які це поранення, от те, що ви бачите у хлопців? Що це в основному? То все підряд. Все. Від голови до самої п'ятки. І ноги перебиті, і все. Да. Були чисто пульові, але в основному це міни, снаряди, все таке осколочні поранення. На пункті передачі поранених чергує парамедикиня з псевдодельта. В Збройних силах дівчина з 2020-го. Розповідає, кількість поранених зростає, коли починаються наступи сил оборони. Сюди і на ще одну точку звозять всіх поранених. Ми їх тут відсортовуємо, стабілізуємо і відвозимо на найближчий стабілізаційний пункт, де їм надають вже більш обширну медичну допомогу, тобто чуть більше, ніж ми. Буває по-різному, буває так, що і наступ, і втрат немає, і щось вийшло. Буває, ну, дійсно по-різному. Буває, що і наступу немає, а позицію розбили, і там багато поранених. Тобто, коли як. Валентина Гурова, Суспільне новини, Донеччина.